Учень чи апостол? Роздуми над Словом Божим на свято святих Симона і Юди Тадея. Сталося тими днями, що Ісус вийшов на гору помолитися і провів цілу ніч у молитві до Бога. А коли настав день, Він покликав своїх учнів, вибравши з них 12, яких і назвав апостолами: Симона, якого назвав Петром, і Андрія, брата його, Якова і Йоанна, Филипа і Вартоломея, Матея і Тому, Якова Алфеєвого і Симона, званого Зелотом, Юду Якового та Юду Іскаріотського, який став зрадником. Зійшовши, він став з ними на рівному місці. Також була велика юрба його учнів та безліч народу з усієї Юдеї і Єрусалима, із приморського Тира і Сидона, які посходилися послухати його і зцілитися від своїх недуг. А також ті, хто страждав від нечистих духів, і оздоровлялися. І кожний з натовпу намагався доторкнутися до нього, бо з нього виходила сила і оздоровляла всіх. Ісус вибрав 12 з-поміж значної кількості своїх учнів. Учнями вони вже були. На слово «учителя» вони стали апостолами, тобто посланими ним. Ким я більше хочу бути – учнем Ісуса чи його апостолом? Коли я шукаю його в собі і навколо себе, коли радію, що він удостоює мене своїй присутності в моїм серці і в тілі, такому, яким воно є, коли я, вдумуючись у слова Євангелія, ставлю йому запитання, коли я все йому розповідаю, тоді я його учень. Апостолом я стаю тоді, коли смиренно та з простою радістю намагаюсь поділитися тим прекрасним, що є в мені від Ісуса Христа. Коли молитвою відкриваю серця тих, із ким маю спілкуватися. Коли обираю те, що подобається йому, і з чого насміхатимуться люди. Варто водночас усвідомити, що справжній апостол ніколи не перестає бути учнем Ісуса. Апостольська якість підтримується та оновлюється в сердечному спілкуванні учня з учителем. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.